У кохання з першого погляду нині вже подружжя Петро та Оксана Кукурузи повірили майже рік тому. Коли молода, досвідчена і перспективна юрист нашої телекомпанії та талановитий музикант, учасник львівського гурту «Орфей», вперше побачились на святкуванні 20-річчя ТВ4. Не обійшлося без участі колег, а почалось усе напередодні ювілею телеканалу. Щоправда, тоді Оксана й сама не розуміла, що обирає собі нареченого. Ми з Оксаною так посиділи перед комп'ютером, подивилися на хлопців, які співають в «Орфеї», творчість їхня нам подобалася, і ми вирішили запросити. Перед тим, що проглянули так фотографії, дивимося, о, є гарний такий хлопчина, не жонатий. І так пожартували ще на ту тему, не знали, чи прийдуть чи ні, але хлопці молодці, відгукнулися, приїхали, привітали нас. Зі всіх виконавців на 20-річчі ТВ4 залишився на фуршет тільки «Орфей». І я стояла на фуршеті, розмовляла з керівником «Орфею», але якось зайшла мова і каже, у вас тут такі гарні дівчата, але в нас є один нежонатий хлопець Петро. Я кажу, а в нас є красуня Оксана, юрист. І я набираю на мобільний телефон, бачу її в натовпі. І кажу, Оксанко, повертайся на 180 градусів, іди прямо до мене. Якби ж тільки знала Оксана, що та зустріч стане для них обох доленосною. Ювілейний вечір вони провели разом і відтоді не розлучаються. Менше як за півроку Петро освідчився. Оксана без сумніву погодилась. Так народилась нова сім'я. Вона дуже щира, вона завжди такий позитив, усміхнена завжди, і найкраще, і найгарніше. Найбільше ціную його таку щирість, доброту, порядність і... Така в нього риса, якою найбільше ціную, це здатність виконувати всі мої забаганки. Весілля молодята відсвяткують у вересні. Далі планують медовий місяць. За рік роботи на ТВ4 талановитого юриста полюбив увесь колектив телекомпанії. Проте після одруження Оксана переїде до коханого у Львів. Враження, що юрист працювала в телекомпанії ТВ4 завжди. Розумна, гарна, родована, професіонал. І, звичайно, шкода, що вона залишає нашу компанію, але я думаю, що вона не залишає нас, ми будемо підтримувати стосунки. Але ми щасливі того, бо це найважливіше – сімейне, особисте щастя. І тому бажаємо Оксанці і Петру, і чоловіку, звичайно, довго спільного життя, щастя, радості і дякуємо за те, що вона і тепер і він разом з нашим колективом. Петро ж натомість обіцяє повсякчас дбати про дружину і зробити її щасливою. Таку красу треба дбати і дбати все життя, кохати. Він найкращий в мене. І він в мене найкращий. Якщо ми разом, то все буде добре. Головне, що ми разом.